ми раді вітати нашого дорогого гостя, нашого колегу, журналіста, студента Артура Зайонца. Дякую тобі, Артурчику. 7 місяців ми не бачили його. Точніше, ми його бачили по селфі в інстаграмі, по фото, де він тільки не подорожував, наш Артурчик. Я думаю, всі згадали співведучого Ірини Федоровського, журналіста, нашого, можна сказати, вже дуже гарного друга, члена нашої «Новий день родини». Дуже рада тебе бачити, Артурчику. Ну, розповідай, як твої справи? Хочемо сказати нашим телеглядачам, нагадати, що ти у нас зараз є студентом Польщі, навчаєшся у польському університеті. Розказуй, як проходить навчання. Ох, ну, доброго ранку, Інна. Я дуже сумував за цими відчуттями, за цією студією, за операторами, за всіма. І я дуже радий знову сюди повернутися, бо це, насправді, неперевершене відчуття. Такого... В Польщі такого нема, одразу хочу сказати. В Польщі так. Таких людей, як ми, як на телеканалі таких Миколаїв, людей талановитих, не знайдеш. Так, не знайдеш, це вірно. І, ну що ж, так, навчаюсь, я закінчив тут бакалаврат в Україні, продовжив навчання у магістратурі зараз, завершив перший рік, зараз почнеться другий рік восени, за жовтня місяця. І, ну, якщо коротко так сказати, у вас навчальний рік з жовтня розпочинається? Так, в Польщі трошки довше канікули тривають. Везе вам, студентам з Польщі. Ну, чому я переїхав, власне, це була у нас причина. Скільки тобі залишилося ще навчатися, Артур? Ще один рік, тобто влітку наступного року я вже закінчу навчання. Тобто влітку наступного року ми вже можемо тебе в мішок до Миколаєва на новий день працювати. Можете зустрічати, так, на пероні. Розказуй про особливості навчання, тому що в першу чергу хочеться поділитися з нашими телеглядачами, можливо, з такими студентами, як і ти, які тільки планують вирушати навчатися до Польщі. Чим відрізняється навчання у тій країні від української? Ну, відрізняється, насправді, різниця не така вже і велика в порівнянні з тим, як я навчався тут, але є певні свої особливості в самому процесі навчання, в тому сенсі, що ну, там потрібно відвідувати всі пари. Тобто там така система, що тобі офіційно дозволяється пропустити 2 пари з одного предмету. Тобто ти не мусиш давати жодних справок, жодних пояснень, просто ти можеш з'явитись на 2 пари. Але за особистими причинами. Так. Але на всі інші пари, на всі інші лекції необхідно ходити, і кожна наступна відсутність вже стає проблематичною для тебе. Тобто немає так, що ти півроку там був відсутній, потім прийшов, здав екзамен і все добре. Ось це таке. І, ну, я не знаю, мені здається, в різних вузах України, вищах України теж по-різному буває, але, наприклад, у нас є так, що ти сам вибираєш собі якісь предмети, тобто реєструєшся. У нас, коли я навчався в Чорноморському національному університеті, у нас вже був готовий розклад, так? То там вони дають тобі просто вибір предметів, ну і ти сам вже там вибираєш, що тобі більше відповідає, який графік ти сам собі якось так придумаєш. Ось, ну, а так все інше, ті самі професори, ті самі вимоги, ті самі студенти. А ось складність програми відрізняється? Можливо, складніша чи навпаки легша? Ну, не знаю, мені важко судити, тому що я вже 4 роки тут якби студіював історію, і якби після 4 років історії, то вже, ну, незалежно, де ти, мені здається, студіюєш, в Польщі, в Україні, чи ще десь в Європі, то, ну, воно вже, якщо ти це знаєш, то ти це знаєш, тобто треба просто поглиблювати свої знання. Ну, а якщо ти до цього не вчився, то, ну, і там тобі буде важко. Тобто, ну, в програмі, мені здається, що навантаження якби те саме, тільки якісь аспекти дещо інші, які вивчаються там. На одному переїзді до Польщі ти не зупинився, Польщі тобі виявилось замало, і ти вирішив подорожувати ще й до Америки. Я так вирішив пошукати себе трохи. Так, і вирішив, що якщо вже так пішло, якщо я вже почав переїзди робити, так, то треба це продовжувати. Це захоплює, це, знаєш, як один раз спробував, то потім вже не можу зупинитись.
Так, ну і існує дуже багато програм для студентів, які допомагають, власне, виїхати до Америки на літо. І це дуже популярні програми в усьому світі. Вони існують в Україні, в Польщі, в усій Європі, взагалі в усьому світі, так. І я скористувався однією з таких програм, називається Camp America, і якби вона дозволяє на літо виїхати, власне, до Америки. Ну і це таке, якби, як культурний обмін. Тобто, окрім того, що ти їдеш, тобі дається якась робота, ти працюєш, то окрім цього, ти пізнаєш ще інших людей з інших країн, таких самих студентів, котрі теж приїхали на літо. Окрім цього, ти знайомишся з американською культурою, з американським способом життя. Ну, якби поринаєш повністю з головою весь цей вирій, знаєш, американської культури. Ну, і це досить цікаве досвідчення. Я ж кажу, окрім цього, що я, власне, ближче познайомився з американською культурою, я пізнав багато людей свого віку, студентів з інших країн, з Болгарії, з Знайшов Турції. Багато друзів. Так, так, це слово. Знайшов багато нових людей, багато друзів, багато людей, з якими у нас якісь спільні погляди, спільні думки. Ну, це теж було дуже приємно відкрити, наприклад, що в Турції так, такі самі студенти, у яких такі самі погляди на життя, як у мене, так, або десь там в Британії, або ще десь. І тепер є гарна нагода на літні канікули завітати до друзів з Турції, з Болгарії, з Італії. Так, це теж. І знову ж таки подорожувати. Це також так дає свої плюси. Артур, у твоїй подорожі в Америку, окрім того, що ти поспілкувався з студентами з різних культур, дізнався про їх традиції, що саме з американських традицій в тебе запам'яталось найбільше? Ну, мене, не знаю, найбільш, можливо, не вразила, але так, найбільш припала до душі, так, ця, не знаю, така, може, це буде звучати банально, але ця свобода життя американців, тобто те, як вони сприймають взагалі, якби, навколишній світ і якісь навколишні проблеми. Тобто вони, ну, не знаю, може це також є причиною їх того, що країна досить розвинута, так, і їх економічне положення, але вони, ну, дуже розслаблені. Тобто, ну, ти взагалі, як коли туди приїжджаєш, ну, ти як, якби проникаєшся і цим всім, і так само припиняєш якось реагувати на зовнішні якісь новини з зовнішнього світу. Тобто вони там живуть своїм життям, насолоджуються кожною миттю і якось взагалі не переживають, не знаю, ні щодо Північної Кореї, ні щодо жодних інших речей. Тобто вони там роблять гриль кожного тижня, виходять на озеро, гуляють парками і насолоджуються життям. Насолоджуються життям, так. І це дійсно те, що якби дійсно те, до чого досить швидко звикаєш. А ось щодо грилю. Ти жив в Україні, жив у Польщі, канікули провів в Америці. Щодо гастрономічного туризму, скажи, будь ласка, у кожній країні, яка в тебе улюблена страва із оцих трьох країн, де найкраще готують? Це досить, ну, складне питання. Ні, ну, взагалі, якщо так вже говорити, ну, то в Польщі, ну, в кожній країні були свої особливості, тому що коли я жив тут в Україні, то зазвичай готувала для мене мама, так? Коли я переїхав вже до Польщі, то я познайомився зі студентським життям, готував для себе вже сам, так? А, ну, в Америці, якби, я працював на кухні, тобто там, ну, якби, ми всі готували всі разом, так, їжу для себе. І, ну, звісно, логічно допустити, що в Україні була в мене найулюбленіша кухня, тому що готувала її мама, так, вона завжди найсмачніша, найулюбленіша, і, якби, знаєш, борщі, і другі страви, ну, український борщ не забудеш. Не забудеш, так, не перевершиш. Як я не старався у Польщі ще сам для себе приготувати, далі якихось бутербродів в мене ні. А ось польські страви ти ж, напевне, сам готував. Яка в тебе улюблена польська страва твого виробництва? Ну, знаєш, у мене було, ну, якби, таке студентське життя, тобто я там забагато не готував. Тобто смажена картопля, річ універсальна. Так, смажена картопля. Ну, і колись там, коли в мене було натхнення, якесь ще там запечене м'ясо робив, так, коли так, ну, це вже було серйозно. А так, бутерброди, яєчня, ну, і таке інше. Ну, а в Америці, ну, у них,
Ну, у них взагалі дуже змішана якби кухня, у них немає чогось єдиного. Тобто у них і гамбургери, і хот-доги, і мексиканська кухня досить популярна, і якісь європейські страви, тобто там, не знаю, пюре з м'ясом, там салат якийсь. Ну, вони просто беруть все з інших культур, як завжди, і змішують це. І як насолоджуються життям, так само насолоджуються кухнею. Так, так. Тобто насолоджуються так всім, що їх оточує. Артур, не можу тобі не задати наступного питання. Ти казав, що сумував за Україною, за Миколаєвом, за нашою командою. Mm-hmm. За Іринкою Федоровською ж сумував. Ох, Ірина, це окреме питання. Так, я сумував і дуже сумую за Іриною. І я сьогодні, коли йшов на ефір, то я дуже сподівався її зустріти, побачити з нею, поговорити, але дізнався, що вона сьогодні захворіла. Тому так, тому, я, Ірина, якщо є така готуйся. Можливість, так, я б хотів би просто до камери сказати: я чекаю тебе, Ірино, виздоровлюй, і сподіваюся, що ми все ж таки матимемо змогу побачитись все ж таки уживо, а не ось так, от через призму камери. Іринко, тож повертайся якомога швидше, доки я ще тут, Іринко. Іринко, я хочу тобі дати пораду. Давай бігом біжи на кухню, готуй борщ український смачний. Артур вже вирушає до тебе додому, адресу ми йому підкажемо. Дуже-дуже бракує цих ранкових ефірів з Іринкою, які у нас були. Артур, а ось хотілося б зараз згадати найяскравіші твої спогади з роботи з новим днем, що тобі запам'яталося і що ти завжди, коли згадуєш про нас, що гріє тобі серце? Ох, ну, взагалі в мене був кожен день, кожен ефір, як щось нове, кожен день яскравий. Пам'ятаю, колись був такий випадок, який я дуже запам'ятав, коли я забув час, коли мені треба було прийти на ефір. І тим самим дуже підставив і ринку теж, ну, і взагалі всю команду. Але в останній момент прийшов мені, так подзвонила наша директор, наш режисер. Ось, але так, це було таке, що я перепутав час і забув, що на ефір треба прийти на годину раніше. Був ще один момент, коли була якась погода дуже погана, зима. І коли теж Іринка не змогла приїхати зі свого району через дорожні проблеми. Так, заметелі. Я вів сам тоді ефір, це був мій перший досвід такого самостійного проведення повного ефіру від початку до кінця. Я тоді теж дуже турбувався, дуже переживав. Це був для мене справжній страх. І звісно, це яскравий спогад, який запам'ятався, я згадаю, на все життя. Усі спогади пов'язані з Іринкою. А я так, пам'ятаю, що мій найяскравіший спогад про те, як наш з тобою спільний ефір був. Ти залишався вірний Ірині Федоровській впродовж всього ефіру і невпинно казав мені: «Ірино, що в нас далі?» Ну так, це я. Було все ж теж таке, не хотів це згадувати. Артур, в Україні вже цими днями, в п'ятницю, суботу та неділю, за старою добрим звичаєм, відзначається День працівника освіти, у народі День вчителя. У тебе було чимало вчителів у школі, в університеті, тепер в університеті в Польщі. Можливо, хочеш їх привітати з цим професійним святом і вже знаходишся тут в Україні, можливо, хочеш привітати своїх вчителів з України? Так, звісно, я ще пам'ятаю своїх вчителів зі школи, які мене навчали. Дуже гарно пам'ятаю своїх вчителів з університету, які мені теж тут допомагали, з якими я навчався, співпрацював, розвивався як особистість. І, звісно, з такої нагоди дуже хотів би, по-перше, подякувати за всі ці подаровані знання, за ці всі отримані здібності, які в мені розвинулися за час навчання в школі, за час навчання в університеті. І хотів би, в першу чергу, подякувати за цю важку роботу, яку вони роблять кожного дня. Ну і, звісно, привітати з цим святом. Ну і побажати якомога більше хороших талановитих студентів і хороших високих заробітків сьогодні. Артур, за старим добрим звичаєм, кожного разу, коли ти вже поїхав до Польщі, і кожного разу з твоєї зустрічі у нас в ефірі,
Ми надаємо тобі змогу представити наступну рубрику. Наступна рубрика, як ти зрозумів, у нас мультфільм для маленьких телеглядачів. Тож, Артур, тобі слово. Знову ж таки, ведучий в ефірі ранкової програми «Новий день» Артур Зайонс. Це дежавю. Отже, шановні малята, шановні телеглядачі, а ми вам представляємо нашу наступну рубрику «Мультфільм». Тож, дивіться і насолоджуйтесь.